Вітаю на каналі Дістар. Сьогодні ми поговоримо про сухе ручне сверління. В наш час багато майстрів дивуються тому, що можна виконувати отвори навіть в міцному та армованому бетоні без закріплення обладнання на стійці, а просто в сухому режимі, сверлячи з руки. Для цього використовуються спеціальні дрилі алмазного буріння. Вони можуть працювати як з мікроударом, так і без нього. Завдяки такому обладнанню ми можемо легко виконувати отвори під вентиляцію, каналізацію та інші комунікації. Ми можемо виконувати отвори різних діаметрів – від невеличких 52 до навіть 150 та вище. Все це залежить від виробника обладнання та матеріалу, який ми обробляємо. Якщо це якийсь міцний та армований бетон, більшість виробників такого електрообладнання рекомендують використовувати сверла діаметром не більше 122 мм. Але якщо це більш абразивний матеріал, цегла, фундаментний блок або якийсь неміцний бетон марки до М150, майстри можуть з руки виконувати в ньому отвори навіть 150 мм та вище, 200, наприклад. Найпоширеніша проблема, з якою можуть стикатися майстри при ручному сухому сверлінні, це зниження швидкості сверління або повна зупинка сверла. З цією проблемою майстри можуть стикатися при обробці дуже міцного бетону або високоармованого бетону, та якщо фракція щебня в бетоні є дуже великою. Якщо ви помітили, що швидкість сверління значно знизилась, вам потрібно подивитись в отвір, можливо, ви потрапили на метал. Пам'ятайте, що швидкість обробки метала значно нижча, ніж швидкість обробки бетону. І алмазні сегменти дуже сильно нагріваються при обробці металу, тому їм потрібно давати вистигати, періодично відкладаючи ваше обладнання та даючи йому невеличку паузу. Якщо ви помітили, що швидкість сверління значно знизилась або сверло зупинилося, а в різі відсутній метал, швидше за все ваші сегменти притупилися через те, що ваш бетон є дуже міцним та низькоабразивним. В цьому випадку ми можемо підскорити наші сегменти, зробивши декілька отворів по більш абразивному матеріалу, наприклад, по силікатній цеглі або по іншому виду цегли. Також для цього гарно підійдуть різні види абразивних брусків. Зараз ми просверлимо в сухому режимі з відбором пилу цей фундаментний блок. Для цього ми будемо використовувати спеціальний пристрій для відбору пилу від торгової марки Mechanic Drill Stream, а також сверло RMTX 152 діаметру. Також для відбору пилу нам знадобиться пилосмок. Не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Це рукавиці, навушники та окуляри. Для кращого засверлювання можна використовувати спеціальний центратор. Він надягається на алмазні сегменти нашого сверла. Попередньо в бетоні робиться отвір 12 або 14 діаметру, і він вставляється в цей отвір, щоб нам було краще засверлитись. Але цей процес можна робити і вручну. Так як товщина нашого бетону 60 см, а довжина сверла всього 30, нам потрібен спеціальний алюмінієвий подовжувач для того, щоб просверлити його наскрізь. Щоб продовжити сверлення з подовжувачем, спочатку нам потрібно відбити цей керн.
Як бачите, сухе сверління в бетоні – це просто. Якщо у вас виникли якісь запитання, задавайте їх під цим відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.